Это еще очень маленькая коллекция. У меня у бабушки лежит раза в 7 больше, чем тут сейчас. Зібрати всі експонати докупи Сашко не в змозі вже кілька років. Стільки ж не бачив бабусі та інших близьких. Велику родину підлітка з Луганська розділила війна на сході. Війна – це дуже неприємна річ, коли ти втрачаєш майже все, і не факт, що ти щось можеш повернути. Це більше психологічне, мабуть, поняття, яке тебе може раз задавити знутрі, і ти потім будеш скований знутрі сидіти. Влітку 14-го зрозумів, того дитинства, як раніше, вже ніколи не буде. Я пам'ятаю, коли це все почалося, я спав у себе, і виходить, у мене буде або папа, або мама, говорить, бери подушку, а я вмісті подушку взяв медведя, і сказали, все, спускайся в підвал. Ведмежа він отримав на свій 6-й день народження, і під час обстрілів не випускав іграшки з рук. Он там в Луганске тоже сидел на диване, тоже вот так между подушек. Он был пушистый намного. Я даже был даже больше меня тогда. Історію про пережите Сашко розповів на конкурсі «Есе. Один день» фонду Ріната Ахметова серед старшокласників. Робота стала призовою. Олександре, вітаю. Це вам за ваше чудове есе. Дуже дякую, мені дуже приємно. Фонд проводить музейну роботу зі збору свідоцтв про конфлікт на Донбасі. До 2025 року має створити унікальний онлайн-архів зі 100 тисяч свідчень. На сегодняшний день музей «Голоса мирных» собрал уже более 13 тысяч свидетельств. Они приходят к нам в самом разном формате. Это могут быть аудиоистории, видеоформат. Есть у нас несколько таких больших дневников войны, когда люди прямо день в день вели свои записи и отдавали свои переживания бумаге, а потом передали это в фонд. Історія Олександра теж стане частиною проєкту зі збереження національної пам'яті. Музей «Голоса мирних», фонд Рината Ахметова. Люди повинні реально пам'ятати свою історію, і люди повинні пам'ятати реальні события. Сашко вже давно переріс колись улюблену іграшку, та цей ведмедик у родині на кшталт оберега. Просто жаль, з ним буде розставатися. І буде пусто, як ти без нього. Юлія Міншакірова, Ганна Бровко, Ігор Лукашов для телеканалу «Донбас».